Він близький, зрозумілий і востребуваний і досі. І не тільки в програмі школи, а просто до нього кожна родина звертається в ті, можливо, хвилини чи в ті моменти, коли щось хочеться розважитись, познайомитись ближче чи доторкнутися до минувшини. Саме так мовознавець Микола Зубков говорить про Тараса Григоровича Шевченка. Протягом 10 років вчений працював над упорядкуванням поетичного спадку письменника. Донести до читача правдивого Шевченка філолог вважав своїм обов'язком, опублікувавши видання «Кобзар без цензури». Я почав спочатку з маленького забороненого кобзарика, а коли він розійшовся, я потім видав ще раз 5 разів теж заборонений кобзарик. І він був основою. Але коли я у Центрі українознавства у Харківському університеті познайомився із спадщиною діаспори, яка вивчала Шевченка таким, яким він був, без всяких цензурних вилучень, без всякого підтасування під владу, я побачив, що я Шевченка не знаю зовсім. Своїм відкриттям вчений вирішив поділитися з іншими. У кожного Шевченка свій. До нього треба підійти. Діткам розповідати про Шевченка з його поетичною, романтичною такою аурою. Пізніше це громадянська лірика, а пізніший Шевченко, найпізніший той останній період життя, це глибинний філософ. Але він живий своєю поезією і буде живий.